підписникам. Отже, зараз ми знову затронемо тему охлаждайки, а саме поговоримо про воду. Не будемо брати до уваги то, що хтось залиє туди антифріз, тому воно буде не цікаво, а іменно тим, хто залиє воду. Був коментарій, чи в групі шифінга, чи десь, десь в якійсь групі в Фейсбуку бачив, там людина питалася, чи треба зливати воду, бо він боїться якби злити її, бо буде ржавіти, чи, а на морозі, якби він питає, чи нічого не буде на морозі. Кажу, зливайте воду, бо тому що вас розірве вам ваш баняк тільки так. На нього там всі налетіли, як нас люблять заклювати всі зразу, ніхто толком нічого не хоче пояснити, тільки всі насміхаються. Тож людина стикнулася перший раз з цією технікою, він про неї нічого не знає, це не повод того, щоб над ним надсміхатися. Значить так, якщо такі є ще, то кажу вам зразу. Зливайте воду, не оставляйте його з водою. Злили собі, воно там, да, воно, якщо, як би вам пояснити, пройде якийсь час і почнеться на цих стінках, воно почне оце почне оце отслаюватись, оцей мусор такий. То перед тим просто, коли будете заливати нову воду, то обов'язково налийте сюди для начала нормальної води, просто щоб його промити. Тобто налили, проганяли її пару хвилин і просто-напросто злили. Щоб воно промило всю систему і весь цей мусор вилило. А не так, що ви взяли, виходить, злили, він у вас постояв, там, наприклад, місяць без роботи, вам тут треба десь поїхати, ви зразу взяли, залили свіжої водички, воно виходить, весь той шлак підніме і понесеться. В результаті цей шлак весь в цих сотах, як правило, закоксується і все. І всі будуть плакати за те, що він гріється. Тобто, зрозуміло, ми ще свого не зливали воду, хоч зараз вже яке 22 листопада, ну, в принципі, 22 листопада, ну, що вам хочу сказати, дивіться. Бачите, на вулиці, це як він, вода вже замерзає. Ну, тут, в принципі, в гаражі, то тут ще температура, щоб мороз пробив, щоб всі стіни проморозило, то він ще сміло до мінус 5 може стояти. Трохи пізніше, звісно, злиємо. Дивіться, тепер до тих всіх наших спеціалістів, які от реально шарящі воїни є. І особливо пацанів, які поставили собі додаткові помпи. Це вас теж касається. Бачите, ось де шланг від радіатора. І воно туди доходить до помпи шланг. В чому прикол з водою? Навіть якщо ви воду злили, то в цьому шлангу останеться вода. Якщо та вода замерзне, то нічого страшного не буде, вас там нічого не лопне, нічого не розірве, просто резина вона трохи розшириться, це не столь страшно. Но в чому буде другий прикол? Коли ви, наприклад, заливаєте тепленьку водичку, що воно у вас працювало, у вас тут та вода останеться, полюбе. Бо тут нижня точка, воно все одно тут останеться вода. Не получиться того, що, грубо говоря, десь от звідси посюди, воно буде замерше. Коли ви воду залиєте, у вас двигун буде працювати, все буде крутитись, але цього кругооборота води не буде, бо там буде замерше. Поки воно розмерзнеться, то за цей момент може вже якась халепа случитися. Це образно вам кажу. Ми пізніше візьмемо отут та зробимо кран посередині. І виходить, ми воду будемо зливати не з радіатора і там з помпи, а чисто тут одним краном. Посередині буде кран, який буде перекриватися, і все. Ми його вставимо на тройнікові там. І треба буде, ми воду собі злиємо іменно звідси, з одної точки. Бо виходить, ця точка, вона буде сама нижня. І от коли реально от такого, ну, злили воду, а десь там треба, то виїхати швидко, то так воно не вийде. Тому що реально треба буде ждати, щоб розстав шланг всередині. І від цього ви нікуди не дінетесь. І от на цьому реально можна лоханутися. Так що отак от. А так, шифень, вещь мощні, побідім. Як бачите, загнали його вже в гараж. Вже такої роботи, якби для нього, ну там ще якийсь ломак привезти. Бо це вже останній раз, то ми вже гною привезли. Засняти не вийшло, бо прийшлось накидати.
і волокти це все діло. Так що так от. Так що думайте про свою охлаждайку, особливо тих, хто на воді, кажу, іменно з цей момент учтіть. Бо десь, якщо треба буде биріком, то щоб, кажу, просто не пропасти в халепу на рівному місці. Ну, все, ті, любі друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятайте, головне – це здоров'я. Бо без нього зараз, як без води, і не туди, і не сюди. Все, всім до побачення.